це сплави на плавзасобах по Дністру. Чому це та атракція, яка сьогодні має великі перспективи як продукт для продажу? Тому що це безпечний продукт, тому що це продукт, який поряд, він не за кордоном, тобто немає додаткових складнощів в організації або в придбанні цього продукту. Це продукт, який безпечний з точки зору його такого сприятливого життєвого середовища. Тому що це спілкування з природою, це втеча від тої рутини і міської напруги. Це те, що нас зближає з природою, це те, що дає можливість і відпочити,